Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Pectol One Plющ. Отже, друзі, ми запросили до себе в гості сьогодні засновницю Ukraine Fashion Week Ірину Данилевську та дизайнерку Оксану Дево. Вітайте, будь ласка. Я знаю, що ви до нас з прекрасними новинами сьогодні. Трішечки анонсую, щорічна найпрестижніша модна премія Best Fashion Awards відбудеться. Вона в 11-те вже пройде, але цього року вона буде онлайн, проходитиме в Zoom. І от просто зараз ми дамо їй старт. Чекай. Просто ми навіть не розуміємо важливість цього моменту, тому що, в принципі, зараз локдаун, всі потерпають, ваша індустрія не менше. Я розумію, що є інтернет-продажі, я розумію, що є, можна все показати в інтернеті, але це те, що теж має відчуватися тактильно. Це очі в очі, це примірки, це все. Як зараз взагалі живе ваша індустрія? Які, можливо, гроші ви отримуєте від держави чи не отримуєте? Підтримку, яку отримуєте, не отримуєте? Пільги отримуєте, не отримуєте? От, будь ласка, Ірина, можливо, з вас почнемо, тому що... Ну, якщо дуже коротко, то, звичайно, фешн-індустрія – це одна з тих індустрій, яка постраждала найбільше, сказала я, і потім побачила, що Нелі зіткнула, і розумію, що не одна, яка постраждала найбільше. Ми проводили невеликі опитування. Десь від 40 до 50% все-таки дизайнерські, саме дизайнерські бренди, вони знизили свої, свої прибутки, свій обіг коштів. І ми дуже сподіваємось на те, що все-таки закінчиться, коли наша всесвітня ця глобальна катастрофа з ковідом, індустрія відродиться, тому що на плаву залишається. Головне же не опускати руки, головне все-таки пливти, да, і гристи. Да. З приводу державної підтримки я хочу дійсно подякувати Українському культурному фонду, який підтримав декілька наших проєктів. І найважливіше, вони підтримали два прекрасних проєкти. Це конкурс молодих дизайнерів, тому що молодь має бути в цій країні, і молодь – це майбутнє нашої країни. І вони підтримали прекрасний проєкт, який називався «Action Sustainable Fashion», героєм якого була і Оксана. Також це проєкт про свідому моду. Це дуже важливо зараз зрозуміти, що під час кризи можна прийняти для себе рішення і робити своє виробництво більш екологічним, більш етичним. Ну і мені би дуже хотілося, щоб і всі українці стали більш екологічними, більш етичними. І теж думали, що вони купують, скільки вони купують, щоб сортували сміття, щоб не придбали там зайвий пакетик в супермаркеті, коли можна мати сумку. І так далі. Тому що ми маємо залишити дітям, ну, хоча б трошки чистої води, свіжого повітря і хорошої землі. А це дорожче бути екологічним, бути більш свідомим? Я не знаю, чи дорожче, бо я тільки в екологічному і в свідомому. Саме ви з цього і почали, да? Тому вам нема що порівнювати, так? Нема. Ну, воно дійсно трохи дорожче, але воно свідоме. І воно для тих, хто думає. От, наприклад, у нас продажі не впали, вони навпаки збільшились. У нас такий нішевий продукт – це коноплі. От, ми зараз їх бачимо. Так вони виглядають. Ну, це, по суті, сировина. Ну, це сировина, це ось зі стеблю таке у нас волокно виходить. Ага. І хоч коли його причісують, воно стає в різній формі. От може таке бути, як наповнювач в ковдри, можна з нього зробити ту інновацію, яку я придумала минулого року – це конопляне хутро. Ми його вже доробили, воно вже повністю біорозкладне. Тобто його закопати в землю, і воно там буде розкладатися. Да, воно просто... Ну, направду, виглядає от так, у такому вигляді не дуже. Я просто зараз покажу глядачам, що з цього виходить. Та, дякую, будь ласка. Так, насправді Оксана наш робить неймовірні вироби. Так, а давай, дивіться, можливо, якось отак розвернемо, а, давай, щоб красиво побачили, щоб так видно було все. Оксана, будь ласка, розкажіть, що воно є таке. Я бачу тут і маски, я можна? Бачу тут... Туди можна? Так, та, звичайно, це ж ваше все. Це ж... Хоча вже тут розкупили дехто, я знаю. Ще не забрали, то можна показати. Дивіться, це наша шуба. Ну, це такий коротка. Це все версія з коноплі. От з цього всього, що ми це бачимо. Це конопель. Та оце, оце хутро, яке воно дуже тепле, бо коноплі теплі. Вони гріють. Вони там до мінус 30. У нас в Норвегії були відгуки про це хутро.
До мінус 30 витримує. Да, раніше канати робили з коноплі. Робили і роблять. Так. Ну, це взагалі якась унікальна така рослина. З неї роблять все. А що у нас з, скажімо так, з плантаціями коноплі? Тому що, знаєте, кажуть, конопля в Україні трошки такі всі сміються, хіхікають, кажуть, що? Чому ні? Інститут лубяних культур – це найвідоміший інститут у світі. Це легально. Конопель. Так, він займався селекцією все життя. Так. Коли у всьому світі було заборонено вирощувати коноплі, так, наш інститут єдиний у світі, єдиний. Український інститут, який продовжував ці поля, вони 100 років вирощували коноплі, тому що їх селекціонували. Дозвольте, я примірю. Неля, так, будь давайте будеш моделлю, тому що я вже все давай, примірю. Просто накинь на мене. Це так унісекс красиво. Це жіноча? Це унісекс. Так. Для вас можемо довго, для чоловіків дуже красиво такі це довгі гарно пасують. Ну, подиви, а? О. Гарно, справді. Хочете? Давайте, давайте. Поухажуємо. Ой-ой-ой, давайте. Це приємно. Коли... Гарно, тепло дизайн і дуже екологічно. Так. Уявляєте, це ніхто не буде спалювати потім, і це буде токсичний дим якийсь. Це просто розкладеться само по собі, може не пекі ще й добрива з нього буде. От, знаєте, я не знаю, Оксана, буде добре. Ви наче у надмайбутнє, Ірино, дивитесь, та й Оксана, ви теж. Та? Люди часто, я вам чесно скажу, де і що гріха та йти, і я часто думаю. Ну, я от знаю, що українські дизайнери, вони дорожчі часто бувають за мас-маркети, навіть дизайнерів закордонних. Та? І от про це люди думають. Ну, ні, ми стараємося, ми ж виробляємо ковдри, до речі, а це вже лінійка, яка ми зробили разом з дизайнерами. Mm-hmm. І я стараюся зробити нормальні ціни, тому що це має бути доступно і для людей, і для всіх. І це здоровий глузд. Просто коли там кажуть, там щось тортувати, там щось... Там ми, от, наприклад, ці штуки робимо з відходів. Це обов'язки. До речі, що це? Мене оце такі грілка на чайник. Слава Богу, я на голову надів. А це на чайник. Надягають. Інколи надягають. Ну, да, в особливих моментах буває коли зимно. Ну, тобто ви з конопляної тканини багато різноманітних виробів робите. І одяг, і взуття, я бачу, і ковдри, так? І такі для декору різноманітні штучки для дому. Це просто дуже дуже натуральна, вона дихаюча, воно не пітніє людина. Ми пропускаємо повітря класно, воно дуже тепле, тому що сама рослина абсорбує в собі вологу, а потім її може дати назовні. Ну і, до речі, наскільки я знаю, що виробництво саме так займає, воно на 95% менше витрачає води, коли оце весь цей процес виробництва йде. Тобто це знову ж таки екологічний свідомий підхід і альтернатива, тому що є зараз. Альтернатива навіть хлопку, бавовні. І уявляєте, наскільки це для нас, можна я зніму красу. Для нас актуально. Тому що в світі є технології, коли виробляють тканину із бананових шкір, так. Коли із жмиху апельсинів або жмиху винограду виробляють теж тканини, або шовка, або шкіру. А це не екзотичний продукт, це наш, український це продукт. Його можна вирощувати і з цим треба працювати. І я вважаю, що Оксана просто... Дякую вам, що ви такий яскравий приклад, тому що якщо про проблему не говорити, її не будуть знати і вона ніколи не вирішиться. А на державному рівні, мені здається, що підтримка виробництва конопель і в принципі конопляне виробництво – це дуже хороша історія. І, до речі, дуже хороша експортна складова могла би бути, якби ми всерйоз цим зайнялися. Тому що у нас є проблеми з виробництвом тканини загалом. Там ми все закуповуємо, навіть фурнітуру, я знаю. Так, це правда. Це правда. У нас поступово йдемо. Є українські фабрики, які виробляють тканину. І, до речі, ми відмовились від будь-якої допомоги карантинної, бо в нас, ну, моя справа не потерпає. Ірина, Оксана, я вам дуже вдячна, по-перше, що ви показали проблему і показали, що ви працюєте попри все. І зараз у людей, які кажуть, що де я, де фешн, та, а таких нас багато. І я так само, і Неля так само, думаю, не буду за Нелю казати. За мить ми повернемося до урочистого моменту. Це те, що ви працювали багато років, йшли рік, та? І от зараз ми почнемо, попри карантин, велику церемонію. Це були такі, знаєте, лаври того вінка. Готуйтеся, будь ласка, ви учасники. Світський захід з самого ранку, 8:52. Поїхали. Отже, як і обіцяли, ми повернулися, і зараз у нас для вас, в тому числі, обіцяний сюрприз. Настав час привідкривати всі таємниці. Best Fashion Awards Offline починається просто зараз в студії «Сніданку». Потім, звичайно, продовжиться онлайн, але зараз маємо таку нагоду і честь відкрити цю премію офлайн і відкрити її з такого першого особливого нагородження. Ірина Данилевська, вам слово. Вам слово.
Ой, дякую. Так, хвилюючий момент. Насправді, премія Best Fashion Awards, який якраз виповнилось 10 років, вона була заснована для того, щоб сказати всі прекрасні слова і справедливі слова талановитим українським дизайнерам, подякувати їм за їхню роботу, за їхні інновації, за те, що вони підтримують репутацію України в світі. Крім того, що вони роблять прекрасну роботу і ми отримуємо хороші робочі місця для українців. І ви знаєте, ми почали з вами спілкуватися з сюжетом про Сергія Єрмакова, який вчора помер. І я ще раз подумала, наскільки важливо казати дякую людям, поки вони живі, людям, поки вони працюють, а не чекати сумної нагоди для того, щоб висловити всю любов і подяку. Але домовились вже про майбутнє. Так от, майбутнє. Це Best Fashion Awards, який сьогодні в 5-й годині розпочнеться онлайнова частина, офлайнова з вами. Дякую, друзі. І хочу сказати, що 7 номінацій завжди вручається в премії Best Fashion Awards. Кращий дизайнер жіночого одягу, чоловічий, дизайнер аксесуарів, прорив, відкриття і так далі. Але з минулого року, завдяки ініціативі руху UA Animals і Олександру Тодорчуку, його керівнику, у нас з'явилася ще одна спеціальна премія. Називається вона Cruelty Free, тобто без жорстокості. І ця премія унікальна тим, що вона вручається бренду, який ніколи дякую, не працює з тваринним якимось матеріалом, які мають тваринне походження. Це тоді ця премія вручається, коли бренд, як каже Олександр, шиє з чогось, а не з когось. І я надзвичайно рада сьогодні цю нагороду. Вітаємо! Вітаю вас! Оксана, ви з номінацією Cruelty Free і від імені Green Fashion Week, Комітету Best Fashion Awards і руху UA Animals. Вітаю вас цією нагородою. Ви переможете в цьому році. Дякую. Можна я вас так на карантин? Перший переможець, світський захід. Попередили хоча б. Сьогодні ми вас вітаємо. Такий невеличкий сюрприз. Вітаю вас. Отак, Ірина, а подовжені сьогодні? Анонсуйте, будь ласка. Сьогодні в 5 на YouTube-каналі Ukrainian Fashion Week. Ви ще протягом години дізнаєтеся імена ще 7 переможців премії кращих дизайнерів України. Дякую вам дуже. Дякую за такий початок. Це насправді не про світський захід, знаєте, не про гламур і тужур, а це про те, що життя триває. Люди роблять, люди перемагають, люди придумують, люди створюють нове. І от, як правильно класно сказали, як Саша, напевно, сказав, да, не з когось, а з чогось. Геніально, просто геніально. Дякую вам дуже. Так, дякуємо вам, що прийшли. Бачу, Оксана, ти в шоці просто. Хоч ви попередили. А я так рада, що сюрприз. По-перше, розкупили, ще й премію дали, знаєте? Все, відпускаємо наших гостей. Дуже, так, повернемось до вас. ТСН далі покрутиться.